Вітаю, це «Після мови» на телеканалі СК1 і я, Катерина Домс. Сьогодні запрошую вас поговорити про актуальні питання для всіх українців і, зокрема, жителів нашої області. Це тарифи, зарплати і ефективність влади на місцях. А говорити будемо з нашим гостем сьогодні у нашій студії, депутат обласної ради Ілля Смичок. Доброго вечора вам. Доброго вечора, Катю. Дякую за запрошення. Спасибі, що відгукнулися і прийшли сьогодні до нашої студії. Пане Ілля, ви депутат обласної ради 7-го скликання. Фактично 4 роки ви є представником народу на місцевому рівні. Так. Минулого року у нас в країні змінилася влада. І ось, вочевидь, ось ці всі зміни, вони не могли відобразитися на депутатському корпусі. Протягом останніх півроку ми спостерігали те, що відбувалося. Одні виходили з фракції, хтось навпаки ж розпускав фракцію, десь створювалася нова. Наскільки відчутними є зміни настроїв депутатів після президентських і парламентських виборів, і чи відчули ви їх особисто? Так, звісно, дякую за запитання. Відчув я. Я відчув в першу чергу, це запит населення щодо нової влади, змін в нашій державі і в нашій області. До речі, я один із тих депутатів нашої обласної ради, які в першу чергу підставили плече новій владі, новому губернатору. Ми розуміли, що діяти так, як діялось до виборів президента і парламенту, ми вже не могли. Ми повинні були забезпечити повністю весь запит наших виборців і нашого населення. Що відбулося в обласній раді і взагалі, я вам хочу сказати, що з фракції виходили, розвалювалися фракції ще задовго до президентської кампанії і парламентської кампанії. Чому? Є депутати, які справді щирі по відношенню до своїх виборців. Але, на жаль, так виходить, що лідери політичних сил, які знаходяться в Києві, змушують фракції свої і своїх депутатів підтримувати ті чи інші рішення, які можуть йти всупереч вимогам і бажанням їхніх ж виборців. Все, що відбулося, наприклад, в нашій фракції, яка в нас розпалася, на жаль, ми зрозуміли одну річ. Політична сила і лідер політичної сили, він повинен займатися або політикою, або бізнесом. Коли лідер політичної сили займається і політикою, і бізнесом, це призводить до того, що відбулося з радикальною партією Ляшка. У нас більшість так, в бізнесі і є лідерами політичної сили. Так, абсолютно погоджуюся. Оце і велика проблема наших політиків, і взагалі велика проблема нашої держави. Тому що йдуть до влади, йдуть тільки заради того, щоб збільшити можливості своїх компаній і підприємств за рахунок бюджету або за рахунок населення нашої держави. Угу. Пане Ілля, ну тоді я запитаю вас, аби це розуміли наші глядачі. Чим ви живете? Чим ви сьогодні заробляєте на життя? Чим займаєтеся ви? Я скажу відверто. Я, і це не секрет, що депутати місцевих рівнів не отримують заробітну плату. Займаюся підприємницькою діяльністю. У мене є я зареєстрований ФОП, фізична особа підприємець. У мене є наймана робоча сила. Водночас я є заступником директора компанії «Будмоноліт», яка займається будівництвом як доріг, так і будинків і тому подібне. Угу. До речі, декларації, ваші декларації, якщо глянути за 18-й рік, ну 19-й ще ось, не розпочалася у нас кампанія подання декларацій, то за 18-й рік декларації, не можу зараз знайти цифри, але пам'ятаю, що у вас у власності є квартира в Бердичеві, так, на 40 квадратів, є 2 автомобілі, так, і зарплата за заняття підприємницькою діяльністю, ну якщо не помиляюсь, 13 тисяч за рік. Я вам скажу відверто, у мене було з 16 по 18 рік призупинена підприємницька діяльність, тому що я переформатовував свою підприємницьку діяльність. До 16 року я займався зерновими переробкою, а вже з 18 року я переформатував свою абсолютно підприємницьку діяльність. І саме на цьому ви заробили 28 тисяч, здається? За місяць. 28 тисяч, ні, я маю на увазі 28 тисяч доларів готівку. Ви декларували в своїй декларації за 18-й рік, я про це.
Перед тим я декларував 36 тисяч доларів, і там в мене була ще гривня. Це все декларацію я першу подав у 2016 році. Це я задекларував абсолютно всі свої статки, які в мене були зароблені на той момент. Не за рік, а за все своє життя. Зрозуміло, у нас добігає кінця ця каденція. Восени у нас місцеві вибори. Чи цікаві вони вам, чи плануєте вийти на них? Так, я планую йти на місцеві вибори. Взагалі, я політикою почав займатися з 2012 року. Чому я пішов в депутати обласної ради? Я намагався, сам я родом з Бердичева, змінити на краще життя бердичевлян і мешканців свого округу. Зрозуміло, що було важко. Але те, що сьогодні відбувається, і те, що ми бачимо, закон новий про вибори, це далеко не ті закони, які потрібні нашій державі. По факту, нова Верховна Рада прийняла закон, де застави від політичних сил мають складати понад 1,5 мільйона гривень. На секундочку. Це для обласної ради. На мою думку, це абсолютне знищення народовладдя. Тому що, уявіть собі список, де фактично до обласної ради 64 депутатів може прийти там 10-20 депутатів, не більше. Судячи по тим рейтингам, що ми сьогодні бачимо у нас в державі. Угу. Якщо візьмемо 10 депутатів, які будуть формувати список тієї чи іншої політичної сили, то кожен з них має щонайменше зробити заставу в 150 тисяч гривень. Кожен депутат. Або політична сила за кожного з них має сплатити 1,5 мільйона гривень. У мене елементарне запитання. Враховуючи, що депутати місцевих рівнів не отримують заробітну плату, хто буде компенсувати ті витрати лідерів політичних? Чи не за рахунок місцевого бюджету і нашої громади вони відбивати будуть ті гроші? Я думаю, що да. Тому цей закон я сприймаю як дійсно знищення народовладдя в Україні. Я вважаю, що це буде чергове збільшення кланів або корупційних, або бізнесових, або олігархічних на місцях у нашій області. Угу. Але тим не менше, ви сказали, що ви збираєтеся йти на місцеві вибори. Чи визначилися ви, з якою політичною силою підете? Чи, можливо, там до когось доєднаєтесь? Чи є якась вже у вас команда? Я скажу відверто, я все ж таки надіюсь, що президент одумається і скасує цей закон. Надіюся на те, що будуть зменшені умови і можливості для політичних сил і кандидатів. З ким іти до обласної ради, відверто кажу, я ще не определився. Але ті політичні сили, які вважають і бажають змін на краще, я думаю, що вони будуть шукати депутатів ефективних, які будуть працювати дійсно на користь громади і своїх округів. Ви згадали, що в 2012 році ви фактично розпочали свою політичну кар'єру. У 2012-2014 ви балотувалися до Верховної Ради, так, тоді за списком партії, радикальної партії Ляшка, яку, про яку вже ви згадували. Однак через обмежену кількість місць не пройшли. В 2015-му ви таки стали депутатом обласної ради. Знову ж таки, така хронологія, в жовтні 2016-го вас було знято з посади керівника обласної цієї партії. І вже 4 листопада ви на сесії сказали, що я складу депутатський мандат і обіцяю всім своїм виборцям, які написали до мене, як до депутата, я проблеми їх вирішу і мандат складу. Добрі справи можна робити і без мандату. Що вас тоді зупинило? По-перше, зупинило не мене, а зупинило лідера нашої політичної сили Олега Ляшка. У нас була розмова після того, є відео, і воно є в інтернеті, і в мене в соцмережах. Коли було прийнято рішення щодо складання мною депутатського мандату, лідер зрозумів, що це не найкращий випадок для політичної сили в нашій області і взагалі для фракції. І він сказав, що відміняє рішення щодо того, щоб я склав свій депутатський мандат заради того, щоб я далі працював на користь громади. Я не тримався за депутатський мандат. Я дійсно зайшов першим номером в списку і зробив все, щоб політична сила
мала більшість і якомога більше депутатів, які хочуть змін в нашій області на краще. Що відбулося? Що відбулося? Відбулося те, що знищує всі політичні сили в нашій державі. Я вже говорив, якщо політик займається бізнесом, а не дивиться на людей і не чує їхніх проблем, це призводить до того, що політична сила втрачає свою актуальність і підтримку населення. Я хочу нагадати, ви згадаєте 2012 рік, 2014 рік. 2012 рік політична сила Ляшка мала 0,9% підтримки по всій Україні. У 2014 році вже підтримка радикальної партії складала 26-28%. І декларував тоді лідер радикальної партії абсолютно ті самі речі, майже, що декларував президент Зеленський. І більшість людей вірили Ляшку, що він змінить Україну на краще. Що ми побачили в Верховній Раді? Небо зійдеться землею. Бюджет не підтримує. До мене приходили люди і казали, як таке може бути. Нам приходилось на місцях важче, ніж їм, цим лідерам в Києві. Чому? Тому що задії лідера політичної сили питають у вас, хто тут ближче. У нас. І коли я ставив на порядок денний питання, або ми з владою, або ми в опозиції, ми не можемо бути із тими, і з тими. Або ми з владою, або ми з опозиції. Якщо ми з владою, значить ми беремо на себе відповідальність. За владу і за все, що діється. Ну, ми не можемо себе сьогодні декларувати в опозиції, і завтра при владі, а потім не знаючи, що відповідати людям, які задають актуальні і правильні питання. Тому в нас були непорозуміння з лідером. До речі, на сьогоднішній день я нічого поганого не можу про нього сказати. Людина собі працює, намагається далі потрапити в політику. В нас добрі стосунки, але народ поставив оцінку не тільки радикальній партії, а й більшості політичних сил, які заграються з людьми. Повертаючись до вашої праці, взагалі, так би мовити, ось на Житомирщині, нашому регіоні, про вас склався такий, знаєте, образ одіозно. Скандального депутата. Я б сказала, депутат. Чого коштують, чого вартують ось ці там ваші виступи на сесіях? Так. Вони завжди немарудні. Ви завжди яскравий гість у нас у прямих ефірах відкритої студії. Саме тому, Катю, саме тому я позафракційний депутат. І от у 18-му році ще було декілька таких скандалів, де фігурує ваше ім'я. У 18-му році, зокрема, був такий скандал з ноутбуками в сільській школі Черняхівського району. Скандал щинився, бо громада стала покупцем і мала фактично оплатити, як тоді говорили, передвиборний подарунок. Який ви тоді подарували? То що з цими такими ноутбуками? Що це була за ситуація? Який передвиборний? Тоді не було виборів. Ні, передвиборний. Вони нам сказали, що якби це передвиборний подарунок перед президентськими виборами. Перед президентськими? Так. То я ж вже не був в радикальній партії. Ну, вони так його озвучили. Але тим не менше, я вам пояснюю насправді, що відбулося. Що це тоді було? Дійсно, що я отримав звернення від директора Андріївської школи, це Черняхівського району, з проханням сприяти виділенню коштів з обласного бюджету для придбання та встановлення комп'ютерів в сільській школі. Що відбулося? Значить, процедура має бути такою. Звернення отримую як депутат від директора школи. Я, маючи депутатський фонд, і більшість депутатів має депутатський фонд, пишемо звернення на голову обласної ради і виділяємо кошти. Але є процедура. Ці кошти направляються з обласного бюджету на управління освіти Черняхівського району. Управління освіти Черняхівського району закуповує, замовляє або відправляє кошти на школу, де школа сама здійснює закупівлю тих чи інших комп'ютерів. Є комунальний магазин наочних посібників, це Житомирської обласної ради. Я як депутат звертаюся до директора нашого комунального магазину Житомирської обласної ради з проханням забезпечити Андріївську школу комп'ютерним класом. В свою чергу гарантую провести оплату з депутатського фонду, з обласного бюджету на магазин наочних посібників. Процедура проходження коштів займає десь приблизно 2-3 місяці.
Ви ж розумієте, це казначейство, управління, тендер або без тендера, або прозоро чи не прозоро. Це займає певний проміжок часу. На жаль, так склалося, що на той момент був народний депутат з Чернігівського району, не буду називати, згадувати його прізвище, робити йому рекламу. Він це сприйняв трошки як рівносно, з рівністю, чому смичок допомагає йому на його окрузі. Він, можливо, боявся, що я буду балотуватися там по тому окрузі. І він вирішив використати цю ситуацію в свою сторону, обливши мене брудом, що, мовляв, смичок завіз комп'ютери, а громада має оплатити. Так, врешті, хто заплатив за цей так званий подарунок? Оплата за цей подарунок прийшла з депутатського фонду смичка. Спасибі. Рухаємося далі. Була, Катю, то все була брехня. І мене, і мене звинувачували не тільки в закупівлі, а що я щось закупив ці комп'ютери без програмного забезпечення. Пам'ятаєте цю ситуацію? Все було закуплено згідно чинного законодавства і було роз'яснення Житомирської обласної ради. І воно було роз'яснення на сайті Житомирської обласної ради, що порушень зі сторони депутата при придбанні комп'ютерного класу для школи не було. Для мене не важливо, що про мене говорили потім і що говорять навіть зараз. Ключове, що сільська школа, де діти не знають, що таке інтернет і що таке комп'ютер, вони мали можливість і мають досі працювати на новому сучасному обладнанні і нових сучасних комп'ютерах. До речі, ще була відповідь. І дяка директора школи, вона теж була в засобах масової інформації, де вона спростувала звинувачення, які були на мою адресу. Спасибі, рухаємося далі. Пане Ілля, ви є членом постійної комісії обласної ради з питань бюджету і комунальної власності. На останній сесії обласної ради, яка відбулася 18 грудня минулого року, було прийнято головний фінансовий документ області, бюджет 2020. Як ви в цілому його оцінюєте? Наскільки він збалансований і які основні напрямки? Саме зазначені на 20-й рік? Важке питання, але актуальне. На початку передачі я сказав, що я один із тих депутатів, який підставив плече новій владі. Я, звісно, голосував за бюджет. Тому що я мав... Я не буду тією людиною, яка буде ставити палки в колеса новому губернатору. Вони подали головний фінансовий документ нашої області, і я його підтримав. Я бачив, що не все в тому бюджеті так, як хотілося б, наприклад, мені як депутату. Які були найбільші побоювання? Що не буде до виконання, що буде невиконання бюджету. Оце було найбільш моє побоювання, що нам просто не буде достатньо коштів. В першу чергу, звісно, я турбувався за свій Бердичів рідний, за свій округ. Але ключове, я вже тоді, коли читав цей головний документ, я розумів, що нам коштів просто не буде вистачати на освіту, на медицину і на основні соціальні програми нашої області. Ну, зрозуміло, що все те, що відбувається у нас в країні, воно б'є по регіонах, і нова влада, одна з головних обіцянок, це було, звичайно, зниження тарифів. Чи відчули мешканці, зокрема нашої області, оце зменшення тарифів? Звісно, не відчули. Взагалі те, що відбувається зараз двома платіжками за транспортування, ну, як на мене, це цинічно по відношенню до людей. Це цинічно по відношенню до тих виборців, які віддали 73% за президента. Сьогодні президент має зрозуміти, що уряд, який сьогодні є у нас в державі, не справляється з тими вимогами, з тими проблемами, які в нас є. Сьогодні на січень місяць ми маємо 14 мільярдів до виконання бюджету держави. Про яке виконання ми можемо говорити на рівні нашої області? Коштів недостатньо. Тому, розумієте, президент повинен зрозуміти одне. Якщо він не змінить уряд, його чекатиме така сама доля, як колись при президентові Порошенку. Згадайте ситуація з Свинарчуками і їм подібними. Ви думаєте, сьогодні немає при владі Свинарчуків? Да є вони всі. І якщо президент сьогодні не почне реагувати, його чекатиме така сама доля. Вирок йому буде, це цей уряд
І вирок йому буде. Це ця Верховна Рада. Угу. До речі, в мене виникла така ідея. Я хочу підготувати електронну петицію на ім'я президента з назвою такою «Розпусти парламент, врятуй Україну». Тому що на сьогоднішній день... Тобто претензії сьогодні у вас передусім до парламенту, не до уряду? Чи і до тих, і до тих? І до тих, і до тих. Угу. І до тих, і до тих. Я надіюся, що до весни цього уряду вже не буде. Ми бачимо проблеми, проблема на проблемі. Про парламент то взагалі, то інша історія. Там немає того парламенту, якщо так розібратися. Там немає кому приймати закони. Хто, грабар буде приймати закони? Коли він бабі предлагає продати собаку? Щоб заплатити за газ. Це ідіотом треба бути. До речі, вчора дивився виступ Давида Арахамійця, голова фракції «Слуг народу». Знаєте, що він сказав? Да, ми засуджуємо це, що сказав Брагар. Йому треба не на ефіри ходити, а закони писати. Слухайте, як в нього такий бардак робиться в голові, які він там закони понаписує? Що він там понаписує? І не проблема в тому, що він сказав, а не подумав. Проблема в тому, що він так думає. І це цинічно по відношенню до виборців. Це цинічно по відношенню до людей, які довірили свою долю президенту. Угу. Саме тому президент. Вони всі ці брагари, вони стали народними депутатами за рахунок президента. І якщо він їх не порозпускає, не понабирає розумних, адекватних, компетентних людей, нічого не буде. Угу. Не буде написаних нових законів, які будуть працювати на збільшення і ефективність економіки нашої держави. Угу. Ну вже ж була заява прем'єр-міністра про відставку. Я вам скажу відверто, я не вірив в цю заяву, це було шоу для людей. Це чергове шоу. Він розумів, що він... До речі, я її розглядаю як підстава президента. Угу. Він підставив президента. Тому що він розумів, що президент сьогодні не має можливості розпустити уряд по двом причинам. Перша причина, що президент їхав на виступ в Давос, і друга причина, що Україна мала, Міністерство фінансів розповсюджувало облігації по закриттю зовнішнього боргу на 1 250 000 000 євро. І не маючи уряду, просто-напросто ця операція, ця процедура би не пройшла. Задали би питання, як ви можете викидати облігації на закриття зовнішнього боргу, коли у вас немає уряду, немає людини, яка буде відповідати за це. Угу. Кому давати ці гроші? Угу. І ще хочу, щоб ви такий один момент роз'яснили, який теж дуже цікавить наших глядачів, жителів нашої області, з приводу цих двох платіжок. За словами прем'єр-міністра, платіжка за транспортування газу надходить споживачам окремо від платіжки за сам газ, щоб була можливість вільно змінювати компанію, яка його постачатиме. Скажіть, будь ласка, але як ось можна змінити компанію, якщо у нас облгаз є монополістом? Це чергова дуріловка людей. Це просто дуріловка людей. Вони якоби знизили вартість газу, а тим самим компенсували і збільшили. Тому що якщо взяти суму за газ і суму за транспортування, то ми сьогодні будемо і платимо за газ значно більше, ніж платили в минулому році. Ніякого зниження немає. Угу. І не може сьогодні будь-який споживач змінити постачальника газу. Де він візьме цього постачальника? Як він на нього вийде? Угу. Пане Ляло, от в контексті того, те, що ви говорите, от тут саме питання ось про роль депутатів та комунікація з центром. Ви є представником від народу на місцевому рівні. Чи можете ви в межах своїх повноважень якимось чином впливати на подібні ось такі рішення, які приймаються там зверху? Зверху ви маєте на рівні держави? Угу. Ні. Угу. На жаль, ні. На рівні області так. Ми намагаємося робити, кожен депутат, який представлений сьогодні в обласній раді, турбується за свій округ. Угу. І це правильно. Він намагається робити так, щоб були виділені субвенції на медицину, на освіту, на дороги і тому подібне. Угу. Ми ще забули згадати, в контексті таких останніх новин, це візит прем'єр-міністра України до Житомира. До речі, ми бачили, як це все відбувалося, де зустрічався він з людьми біля будинку ОСББ. Угу. Такий позитивний приклад. І потім була нарада в обласній державній адміністрації, куди журналістів не пускали, ви як представник влади. Чи була у вас можливість, чи були ви там? Ні, я там не був, тому що я не бачив сенсу туди взагалі йти. Я взагалі не розумію, чого він сюди приїхав. Угу. Колись прем'єри приїжджали, представники влади приїжджали, вони хоча б вирішували якісь ті чи інші фінансові питання для нашої області. Для чого він приїхав?
Розповісти людям, що беріть приклад з ОСББ? Ти, яке відношення маєш до того ОСББ? Чи можливо, коли голова ОСББ, я дивився цей сюжет, коли ОСББ каже, що вона платить 22,5% річних за кредит на утеплення, чи він скасував ці відсотки? Чи, можливо, знизив до 9-10%? Угу. Ні, він зробив заяву, що ось це є приклад майбутнього, беріть приклад. Ви розглядаєте це як такий піар? Піар. Угу. Це нічого інше, як піар. Ще одна з таких топових темів, як дуже активно теж обговорювали, це ми пам'ятаємо зарплати міністрів, заяви Новосад, що 36 тисяч гривень цього недостатньо, аби утримувати дитину. Це цинічна заява. Буквально днями з'явилася інформація про те, скільки ж заробляють наші житомирські посадовці. Чи володієте ви цими цифрами? Чи читали ви, знаєте? Так, я читав. Угу. Я дивився і, відверто кажучи, в мене коси дибом стали, коли я подивився на ці цифри. Але сьогодні коментувати ці заробітні плати я просто, відверто кажучи, не можу. Я зроблю, звісно, депутатський запит, чи дійсно ці цифри відповідають дійсності, які ми побачили в засобах масової інформації. Але ви зверніть увагу, пам'ятаєте оці меми, що ходять в соцмережах, що Трамп готовий приїхати і очолити Укрпошту тільки із-за того, що... Його зарплата більше, ніж у Трампа. Ніж у Трампа. То послухайте, я подивився оці зарплати в наших чиновників державної адміністрації, то скоро міністри попереджають сюди в Житомир, тому що в міністрів зарплати менше, ніж у наших чиновників. Угу. Але якщо серйозно, то дійсно з цим питанням треба розібратися. Угу. Президент, вибачте, я переб'ю, президент поставив завдання прем'єру знизити заробітні плати міністрам. Тому що ті заробітні плати відносно прожиткового мінімуму, що ми маємо і бачимо у людей, це цинізм. І це не те, що декларував президент. Пане Ілля, на жаль, завершується ефірний час. В межах підсумків, ви як депутат обласної ради, чим найбільше пишаєтеся і як оцінюєте свою ефективність в обласній раді? Багато чого не встигаємо. Багато чого не можемо зробити, тому що не маємо можливості. Цей рік, я так розумію, буде ще важче. І за те, що в нас немає до виконання бюджету. От те, про що розповідав прем'єр, розповідав про утеплення будинків ОСББ, я почав ще 2 роки тому назад. В місті Бердичеві, де будинки відносяться до ЖЕКів, не ОСББ, до ЖЕКів, і де не мають можливості їх утеплити, я ще 2 роки тому назад почав модернізацію і почав втілювати в життя програму енергоефективності. Я з обласного бюджету виділяв кошти із депутатського свого фонду для утеплення під'їздів металопластиковими вікнами. Це ще 2 роки тому назад було. І я вважаю, що утеплення під'їздів це скоротило саме ті витрати на газ, тому що теплий під'їзд – це тепла квартира і зменшення платіжок у кого автономне опалення для самих мешканців. Багато я приділяв уваги саме освіті. В мене батьки – вчителі, батько, мати – вчитель і освіті. Оце одна із ситуацій, яка відбулася в Андріївській школі. Я дуже багато повстановлював комп'ютерних класів по школам, особливо у Бердичеві. Це дитячі майданчики, спортивні майданчики, тому що на мою думку, що діти мають займатися краще спортом, ніж сидіти в інтернеті і дивитися там всякі там ці відеоролики. Ключове, що я закінчу, це позашкільна освіта. Це те, що вкрай необхідно нашій державі. Так само 2-3 роки тому назад я максимально сприяю і підтримую позашкільну освіту, а в першу чергу це технічні напрямки. Це авіамоделювання, автомоделювання. Саме з таких людей виростуть інженери, яких ми не маємо. Нам треба втілювати в життя ідеї молоді, ідеї, нові технології, інженерії і тому подібне. Дякую вам за цю розмову. Депутат обласної ради Ілля Смичок був сьогодні гостем нашої студії. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу і до зустрічі на СК1. Дякую.